Нічне зіткнення мотоцикліста і таксиста. У ніч з вівторка на середу на одному з перехрестів у Сумах сталося ДТП. На ділянці дороги не розминулися мотоцикл та легкове авто. У результаті аварії водій Яви опинився в лікарні. Подробиці у сюжеті Ірини Котлярової. Розтрощена автівка та понівечений мотоцикл перегородили перехрестя вулиць Петропавлівська та Аніщенка. А мелетчерій мотоцикл «Ява» зіткнулися під час руху. Від сильного удару легковика автомобіля повністю зім'явся бампер. У іншого транспортного засобу – часткові механічні пошкодження. Не на камеру свідки розповіли, що внаслідок зіткнення водія мотоциклу відкинуло на пішохідну зону. Карета швидкої молодого хлопця доправила до центральної міської лікарні. Хворий поступив вночі в стані середньої важкості, він і зараз знаходиться в цьому стані, з травмами грудної клітини, тазу, з забоями, тобто травми серйозні, потребувати він довготривалого лікування. Про водія, що кермував автомобілем, колеги зі служби таксі інформацію не розголошують. Хто звідки прямував та як все сталося, поки не коментують. В поліції триває слідство. За фактом ДТП в поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Наразі ведуться всі відповідні слідчі дії. Порушнику загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.